Український Вікілікс, X-файли. Як активісти сайту Інформнапалм викривають секретні дані про російські війська на Донбасі і в Сирії. Вначалі ми моніторюємо всі полігони в Ростовській області. За що Кремль оголосив їм війну, а ФСБ почала полювання. Всі списки російських льотчиків, які участвують в війні в Сирії, у нас, в принципі, є. Вперше інформбійці покажуть свою конспіративну квартиру. Спеціальний репортаж. Вони називають себе інформаційним військом. Вся їх зброя – це ноутбук та вихід до інтернету. Самі жителі окупованих територій на своїх сторінках в соцмережах відверто пишуть, що російські військовослужбовці нині проводять навчання місцевих підрозділів, командують ними, але останнім часом чимало російських фахівців виїхало. І от ті ж сторінки в соцмережах дозволяють легко з'ясувати, куди російські контрактники охоче викладають своє фото у Сирії. І хоча спецслужби намагаються все це підчищати, є фахівці, від яких нічого не сховаєш. В Україні з'явилася справжня розвідувальна волонтерська організація. Палять російські таємниці напалмом. І сьогодні вперше з екрану телебачення розкриють деякі секрети. Спеціальний репортаж Тетяни Штан. Його перше інтерв'ю для телебачення. Роман Бурко особисто контролює, аби жодна частина обличчя не потрапила в кадр. Голос також має бути змінений. Така обережність неспроста, адже нещодавно він поставив ультиматум Кремлю. Ультиматум Кремлю, який ми об'явили, побачили, що ми нажали на больну точку. Його козир рукаві – це особисті дані російських пілотів, які воюють в Сирії. Всі списки російських льотчиків, які участвують в війні в Сирії, у нас, в принципі, є. Ми їх взяли і проаналізували із відкритих істочників. Тепер на кожне порушення бойовиків мінських домовленостей на Донбасі в інтернет-мережі з'являються чергові особисті дані екіпажів. 12 членів екіпажу російських самолітів. Після цього ми представили ще два профілі російських військовослужбовців і плануємо далі представляти ці дані. Ці дані нині розходяться, як гарячі пиріжки по найвпливовіших виданнях Європи. Кремль відповів, як звик, у новинах. Лічні дані російських льотчиків, участвуючих в операції в Сирії, появились в українських СМІ і соцсетях. В Кремлі такі дії считають, безусловно, враждебними. Об этом заявил пресс-секретарь президента Дмитрий Песков. Он предупредил, что наша страна примет меры для обеспечения безопасности своих военнослужащих. Ще два роки тому Роман Бурко не був Романом Бурком, жив в Севастополі і не приховував справжнього імені, доки в Крим не прийшли російські війська. Нам почали сообщати воєнні, в тому числі зі штабу ВМС України, що їх штурмують російські солдати. Не дають до флаг зняти, стіною стали, не дають зняти. Просили допомоги, просили як можна шире освітити цю інформацію. Він моніторив соціальні мережі і знімав маски із так званих зелених чоловічків. Далі до нього почали приєднуватися волонтери з усього світу. Вони називають себе інформаційним військом. Вся їх зброя – це ноутбук та вихід до інтернету. Таким чином вони ідентифікували більше сотні вторгнень російських військових на територію України. Більшість волонтерів ресурсу «Інформнапалм» ніколи не бачили один одного і навіть не знають справжні імена. Я ніколи не бачив. Тільки нік у мережі. Зустрічі головних активістів проходять лише у конспіративних квартирах. З одним із активістів проєкту ми домовилися зустрітися біля Львівського оперного театру. Адже найбільш людному місці можна залишитися найменш помітним. Звідси почнеться наш шлях на конспіративну квартиру. Микола – редактор польської версії сайту. Про місце нашої з ним зустрічі знають лише одиниці. Російські ФСБ, російські спецслужби, вони дуже сильно пільнують і намагаються там всіляко виловити тих людей, які, наприклад, там з нами співпрацюють, нам допомагають. Для нас не просто, що от ми можемо когось не знати, для нас важливо, щоб ми не знали. Для роботи вони обрали горище однієї із будівель Старого Львова. Заходьте, будь ласка, це наша конспіративна квартира. Тут вони розробляли чи не головний проект сайту. Повну мапу усіх вторгнень російських військових. За кожною із цих ліній конкретний факт і військовослужбовець, який виклав своє життя-буття на Донбасі на соціальну сторінку. 18-та отдільна мотострілкова бригада. Знаходяться ці хлопці в Каліновську,
1999-му в Республіка Чечня і відкриваємо 99-й інцидент. Ця мотострілкова бригада вже більше 5 разів перетинала кордон України. Віктор Ажінов. Тут він класичний. Російська форма, тільняшка, берет, серйозний дядько. І тут ми раз бачимо цю саму людину з нашивкою, бачите, тут у нас Новоросія. Вже встановлено 127 інцидентів, в яких брали участь 64 військових з'єднання з РФ. І значну частину розслідувань провів він, волонтер із Німеччини Антон Павушко. Вони дуже люблять фотографувати українські, наприклад, і з точечкою, та і з двома точечками. Це соціальна сторінка контрактника російської армії Ільфата Рустамовича. Ще в серпні він фотографується на тлі бойового вертольоту на полігоні в Ростові. А вже в вересні в кадрі тільки українські вивіски магазинів. Ось останнє фото на тлі стели в місті Краснодон Луганської області. У Краснодоні вони там як очманілі почали фотографувати українські гривні. Так здали себе солдати мотострілкової бригади із Самари. Аби взагалі ні в кого не лишилося сумнівів, вони сфотографувалися біля прикордонного знаку України. Вони починають відстежувати профілі російських військових ще задовго до того, як вони потраплять в Україну. Вначалі ми моніторюємо якби, всі полігони в Ростовській області, якби, і Воронежську область смотримо, всі приграничні території. Потім ми вже якби, смотримо за ними, за всіми. І виходить, що хтось да, засвідчується. Звичайний офісний працівник Вікторія відстежувати російський слід розпочала після того, як в лютому цього року бойовики зненацька розстріляли мирний вже Краматорськ. Нині у звільненому місті вона ще змушена ховати обличчя. Прихильників «Руского міра» тут ще чимало. Так був у нас один з 205-ї отдільної мотострілкової бригади город Будьоновськ. Сержант-зенітчик, фамілія Полканов. Він в марті 15-го року у себе на странице виложив фотографію, що я відправляюсь в одне з лучших відділень Ростовської області. Далі вже традиційне для росіян фото із прикордонним знаком, потім на машині Губарєва, а далі вже в полях між Макеївкою та Горлівкою. Він сфотографувався на базі ГО між Макеївкою і Горлівкою з переносним зенітно-ракетним комплексом «Мегла». А ось цей документ із російського суду викрив фіктивну військову частину, через яку російських військових перекидають на Донбас. Це військова частина номер 89462. Ми не знаходимо жодної інформації, тобто ні адреси, ні якихось колишніх військових з цієї частини. Перше про неї згадав захоплений українськими спецслужбами російський майор Старков. А коли прибуваєш туди, тебе ставлять перед фактом, що ти не будеш в Новочеркаске проходити службу. Ти будеш проходити її в ЛНР, або в ДНР. За документом, один російський полковник отримав підвищення і по приїзду до військової частини Новочеркаську розпочав судову тяганину із Міністерством оборони Росії, аби його повернули на попереднє місце служби. Там буде в людини російського військового стояти у військовому білеті, що служив там 2014-2015 році от в такій військовій частині. І, звичайно, вже кожен російський військовий клерк буде розуміти, ага, окей, учасник бойових дій був на Донбасі. Нині російських військовослужбовців намагаються розпоршити в різних батальйонах так званого ополчення. Офіцерські погони вони змінюють на нашивки Новоросії. ПВОшників, які з Куйбишевського району, вже були замечені на території України з нашивками Новоросії, перебираються сім'ями. Але окремих спеціалістів важко приховати, адже вони фотографуються на тлі спецтехніки. А місцеві вже допомагають визначити агенти інформнапалу на окупованій території. Віталій знайшов по фотографії, що російські кадрові воєнні базуються в Волчевську в общежитті Донецького індустріального техніку. Вони там живуть, іменно в самому общежитті, там фотографії були, як вони на балконах виглядають. Знайшов базу на території 3-го корпусу Донецького технического университета, базу с техникой, там, где стояли средства электронной борьбы, это и таран, который только стоит на вооружении России, і ТОРН – це сучасний комплекс радіолокаційної боротьби. На російських військових машинах тепер писатимуть номери із літерами ДК і ЛК, що означає Донецький корпус російської армії і, відповідно, Луганський корпус. По тактичним знакам Луганського корпусу обозначаються квадрати, у них вже цифри. Донецького корпусу – це йдуть ромби з цифрами. Росія стала більш гібридна, більш гібко підходити в питанні за действия своих военнослужащих в этой операции. Основные силы могут пребывать и в Ростовской области, в принципе, в течение 3-4 часов и участвовать в
непосредственных боестолкновениях, когда будет точка напряженности. Всі свої дослідження вони перекладають на більше ніж 20 мов світу. Зголосилися допомагати такі ж небайдужі добровольці. Я дуже старий. Очень, я не бы сказал бы, но я болен. Я не умею воевать. Иначе я сразу бы ехал. За что я им хочу помочь перевести, редактировать материалы на шведском и норвежском. У Тугру леядів на сході України, але нині він живе у Швеції. Там теж з острогом поглядають у бік Росії, адже її кораблі з'являються у найнеочікуваніших місцях біля берегів Скандинавії. Я можу сказати, що 2 тижні тому назад в Северній Норвегії був корабль російський. Там йде провод з інтернетом. Норвежці думають, за чим він стоїть. Може бути, яким временом вони хочуть отрізатися. Якщо отрізається, тоді все інтернет в Європі отрізається теж. Я не хочу цього. Марк – редактор французької версії сайту. Він взявся за роботу, аби ні в кого в Європі не залишило сумнівів. Російські військові є на Донбасі. Щоб ніхто не зміг сказати через 20 років, ми не знали. Не було достатньо доказательства. Ні, є доказательства, що росіяни или в Криму, или в Донбассе, или даже и другие места в мире сейчас, Сирии и так далее, что есть, они есть, есть факты, и надо их доказать, и надо их показать. Саме ось такі матеріали із фактами і доказами цікавлять не лише пересічних французів. Проєкт читають і французькі парламентарі. Столько солдатів там на Донбасі були, їх родственники. Их начальники, все, которые их просто потом в России лечат для головы или для просто для всех, это получается такое количество людей, которые знают. Чому ніхто нічого не говорять? Денис – волонтер сайту у Білорусі. Окрім перекладу, дописує і власні розслідування. Останнє сколихнуло білорусів. Тут бояться повторення кримського сценарію. Білорусь є практично протекторатом в воєнному і політичному плані Російської Федерації. Я виклав 60 з нічим чоловік. Вищого військово-політичного керівництва Білорусі. Останнім часом дуже шмат людей з'явилося і у Генштабі, люди, які або народилися у Росії, або які скончили військову академію Російської Федерації. Прапори так званої Новоросії тепер виставляють на панелі авто білоруські офіцери. Оказалось, що він є курсантом Московського пограничного Института ФСБ. Практически все сотрудники, весь руководящий состав, он прошел через вот эти вот пограничные институты ФСБ. За війною у Сирії вони почали стежити, коли з Криму посипались повідомлення від їхніх агентів. Російські військові кораблі відправляють до Латакії. Є такі турецькі блогери, які фотографують кораблі, які проходять через Босфор. І ось десь на початку березня один російський великий десантний корабель проходив через Босфор, вони його сфотографували. І у нього на його палубі стояли військові машини. Спеціальний сайт, який фіксує трафік кораблів, дав точну статистику. Ми нарахували десь 300 проходів російських кораблів через Босфор, десь 70% – це великі десантні кораблі. Після оприлюднення даних російських пілотів у Сирії, у них тепер з'явився волонтер і в цій країні. Ось перший відеозапис. Російські бомби влучили у його будинок. 14 октября 2015 года, город Харитан. Вчера рано утром российская авиация совершила налет на мирный город, на жилой квартал. Вот отсюда видно место, куда упала бомба. Тепер у соціальних сторінках все частіше з'являються фото російських військових в порту Новоросійська. Саме звідти кораблі відправляються до Сирії. Російські військовослужбовці підвозять боєприпаси, не тільки авіаційні бомби, які використовуються в воздушній компоненті, але й 152-мм снаряди, які використовуються в сухопутній составляючій. Після оприлюднення профілі військових одразу видаляються, але вони вже зібрали достатній архів доказів, тож хакерські атаки на сайт відбуваються регулярно. За счет того, що велике кількість атак відбувається на наш ресурс, тим самим це стало одною з причин звернення уваги на нашу інформацію зі сторони міжнародних наблюдателів.
Російські ЗМІ вже встигли приписати їм і фінансування від СБУ, ФБР, ЦРУ і навіть Мосаду. Але все, що вони отримали наразі, це лише грамоти від Міністерства оборони України. У кожного з них свій рахунок із Кремлем. Мій дом в Криму і на Донбасі був окупований російськими військами. Мої щоти з російською стороною. Тетяна Штан, «Факти тижня».